8 жовтня відзначається День юриста та День працівників Державної санітарно-епідеміологічної служби. 8 жовтня 1085 року у Венеції освячений собор Святого Марка. У 1596-му підписано Берестейську унію, створено греко-католицьку церкву. У 1895-му про японський переворот в Сеулі, вбивство королеви Мін. У 1896-му вперше опублікований індекс Доу-Джонса, що став головним показником ситуації на американських біржах. У 1906-му у Лондоні перукар Карл-Людвіг Неслер продемонстрував пристрій і технології виконання нової жіночої зачіски – перманенту. Волосся клієнтки завивалось на дві дюжини бігуді загальною вагою більше кілограма, змочених у спеціальному розчині, і фіксувалось у такому стані протягом 6 годин. У 1914-му уперше під час Першої світової війни застосовано бомбардувальну авіацію. У 1918-му Польська Регінська Рада проголосила незалежність Королівства Польща. У 1942-му у Почаєві підписано акт про об'єднання Української автокефальної православної церкви та Автономної православної церкви. У 1945-му інженер зі штату Масачусетс Персі Спенсер запатентував мікрохвильову піч. У 1967-му спецзагін Болівійської армії взяв у полон Ернесто Че Гевару. Наступного дня він був розстріляний. У 1991-му Верховна Рада України ухвалила закон про громадянство України. 8 жовтня народились. У 1864-му Браніслав Нушич, сербський письменник, драматург. У 1871-му Іван Піддубний, український спортсмен-борець, шестиразовий чемпіон світу з боротьби. У 1916-му Олекса Булавицький, український живописець-пейзажист. У 1934-му Олександра Біла, український мовознавець. У 1944-му Лесь Герасимчук, український літератор, філолог, перекладач, культуролог.